У Львові вшанували польських професорів, розстріляних нацистами. 82 роки тому гітлерівці розстріляли на волицьких пагорбах міста польську інтелігенцію. 45 професорів. Вранці 4 липня з ініціативи Національного університету Львівська політехніка, а також Вроцлавської політехніки, відбулося спільне покладання квітів до пам'ятника, спорудженого у 2011 році. На запрошення організаторів спільну молитву попровадили архієпископ М'ячеслав Мокшицький разом із священниками латинського та греко-католицького обрядів. Цього ж дня у храмі Святої Марії Магдалини з благословення львівського митрополита отець Кшиштоф Шебля очолив Євхаристію заполеглих польських професорів та зановітніх героїв України, які віддали життя, обороняючи Україну від російських окупантів. У заходах взяли участь представники Генерального консульства Польщі у Львові, Львівської військової цивільної адміністрації, а також міста Львова і представники вищих навчальних закладів. Дай wszystkim naszym zmarłym udział w jego zwycięstwie nad śmiercią, aby mogli na wieki oglądać Ciebie, swojego Stwórcę i Odkupiciela, przez Chrystusa Pana naszego.